У Віденському зоопарку вперше показали публіці маленьких панд-близнюків. Ведмежата Фуфен і Буфен разом із мамою досліджували свій вольєр на вулиці. Працівники звіринцю кажуть, семимісячні панденята вже дуже добре лазять по деревах. Вони не бояться видиратись нагору навіть без мами. Та після 3 годин на свіжому повітрі близнюків все-таки забрали з вулиці у безпечніший закритий вольєр.